приходить. Який можна питання там? Хто я? Я тварина? Ні. Ні. Я людина? Так. Я чоловік? Ні. Жінка? Так. Я дитина? Ні. Я молода жінка? Ні. Я літня? Так. Чесно кажучи, так. Мене звати Ольга. Ні. Катруся. Ні. О, по іменам знайомо. Ні. Іванка? Ні. Ні. Тетяна. Так. Угу. Тетяна – літня жінка. Вона. Я жива? Так. Я людина. Так. Я з кінофільму. Ні. Хотілося. Мені теж. Я вмію літати. Ні. Добре. Я дівчина. О, так. Так. Я сестра. Ні. Я сусідка. Ні. Я дочка. Так. Я Оля. Ні. Ні. Я не Катя. Давай будемо вже чесно. Я Марія. Ні. Ні. Я Яна. Ні. І я Аня. Ні. Я Юля. Вона. Так. Я забула. Я Юля. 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 Я Юля Динка. Yes. Так. Я Юля Динка Тетяна. Я кіноакторка. 25. Ні. Ну хоч раз. Скажи хоч раз. Так, акторка. Ні, не акторка, добре. Я з мультфільму? Ні. Я людина? Поки що так. Ого. Я буду далі людиною? Так. Окей. Я жінка? Ні. Можна підглянути? Я чоловік? Ні. Не жінка, не чоловік, але людина. Я присяду з вашого дружу. Ні, чому? А я дівчина? Так. О, Боже. Не, добре. Моя професія ліка. Близько. Взагалі можна так казати? Близько. Медсестра. Так. Добре. Я Оксана. Ти Оксана? Тут я Оксана. А, так. Добре. Значить, я Оксана, медсестра, давня подруга Юлі. Я не маю права це зробити. Так, я не Микола.
Не Сергій? Ні. Мене звати Артур? Так. Yes. Я Артур. Я водій? Ні. Хто знає, так? Окей, я Артур, я сусід? Так. Артур, сусід. Ігор Носовський. Стікери. Голос Юлії. Оксаночко, я зараз ще одне повідомлення запишу. Дай, будь ласка, його мамі послухати. Тетяна і Юля в себе вдома. Не показує. Ма, я ж тобі пояснювала, вони все відключили. Стікер тобі на телевізор приклеїла. Щоб ти його не вмикала, йди їсти, кажу. А що? Суп зварила. Суп? Суп. Іди, я вже наклала. Не хочу суп. А що ти хочеш? Я? Може, молодці, як ти зазвичай на Різдво робиш. Де я тобі той фарш знайду зараз, мам? Нічого нема ніде. А суп з чим? Гороховий. Не хочу. Ну для кого я його варила? Не хочу гороховий. Тоді сиди голодний. Більше нічого у нас нема? Нема. Тоді поїм. Тільки сюди принеси. О, ні, ми домовлялись їсти на кухні. Важко встати. Отут. Все болить. Ма, переболить. Тобі важко принести? Ні, мені важко потім плями виводити з простирадла. Їси, як простяг. Я акуратно. Минулого разу ти теж так казала. Я акуратно. Мам, не виводь мене з самого рану. Ой! Що таке? Тут болить. Коли давлю. Ти не дави і не буде боліти. Юль. Що? Включи мені телевізор. Мама, телевізор не працює. Я вже 100 разів пояснювала, що вони все вимкнули. Хто? Що? Хто? Хто вимкнув? Не пригадуй такого, щоб ти казала. Мама, я тобі скажу, ти все одно забудеш. Не забуду. Мама, в тебе пам'ять, як коли. Чого? У тебе Альцгеймер і внаслідок прогресуюча деменція. Що ти вигадуєш? Мама, я не вигадую, почитай свою медичну карту, якщо ти мені віриш. Почитаю. Тільки окуляри знайду. Де я їх поклала? Біля подушки. Де? Мама, ти так лягла, що ти зараз їх роздавиш. Інших у тебе немає. Не роздавлю. Я пішла в душ. Купатись? Мама, звісно, купатись. Ти туди збираєшся? Може, і збираюся. Надовго? Я ще не знаю. Я бачила, як ти речі у валізу складала. Мама, не вигадуй. Ти хочеш лишити мене одну? Мам, мені просто треба вийти у справу. О, яких справ? Ну, в мене що, не може бути своїх справ, чи світ тільки навколо тебе ходиться? Як я тут без тебе буду? Ну, чого ти будеш одна? Возишся зі мною весь час. А так би давно своя сім'я вже була. Мам, давай не будемо про це. Я просто вийду у своїх справах на кілька годин. Добре. Ти на дверях записку бачила?
Там щось написано. Мамочка, там написано. Нікому не відчиняй. Ти чула, що я сказала? А коли будемо обідати? Мамочка, на кухні стоїть тарілка. Скажи мені, ти чула, що я тобі сказала? Не діду. Доць, важко встати. Болить дуже. Отут унизу йде по нозі до пальців. Їсти захочеш, дійдеш. Ой. Мама, не ойкай, ти чула, що я тобі про двері сказала? Що? Не відчиняй нікому. Та я ж не встану. Іди поїж, поки не холодить. Як би так встати? Вставай, мам, ну давай, вставай, тобі корисно пройтись. Не можу. Мама, ти лежиш цілими днями, вийшла хоч біля під'їзду посидіти. Не можу, нога болить. Треба поміряти. Цей. Як його? Цукор ми міряли півгодини тому. Ти забула вже? Міряли? Так. А скільки? 6,3. Точно? Точно, мам. Ну давай. Ну все, я пішла митись. Допоможи. Допоможи тільки встати. Так, давай. Давай, мам. Ну куди ти ту ногу ставиш? Обережніше, мам. Та болить. Збирайся. Ой. Лежиш цілий день, от і болить. Долежишся мені до пролежні. Що тоді ми будемо робити? Ой, все. Стою. Чутно десь далекий вибух. Господи. Що це? Ану, ось, скоріш за все. Це що? Наші, скоріш за все, по виродкам п'ють. Потім напишуть в телеграмі. По кому? По росіянам, мам. Де напишуть? Заспокойся, я тебе дуже прошу. Чого вони по ним б'ють? Бо йде війна, і наше місто захопили. 100 разів вже тобі пояснювала. Мам, ну ти все забуваєш. Ой. Не ойкай, суп на столі. Який? Ой, побачиш. Давай, я пішла. Юля зачиняється у ванній кімнаті. Тетяна, тримаючись за стійки, йде на кухню. Важко сідає за стіл і їсть суп. Чутно стукає у двері. Юля! Знову стукає. Юля! Юля, там хтось прийшов! Ти мене чуєш, Юля? Тетяна підводиться і підходить до дверей. Свої! Хто? Тетяна Михайловна, це сусід ваш, Артур. Тетяна відкриває двері, Артур заходить. А що, у вас дзвонок не працює? Здрасте. Я по ділу прийшов. Що ви на мене так смотрите, як будто не узнаєте? Михайловна. Артур? Артур, я по делу. У вас будет одолжить наличные? Хотя бы 200 гривен. А лучше, конечно, 500. А то вы знаете, сейчас в магазине пусто, а на рынке только за наличку. Я вам потом передам. Переведу все на карточку, хорошо? Татьяна Михайловна. Юля. О. А Юлька дома? Вона купается. Это она что, на митинг собирается? Куды? Ну, митинг сегодня в центре, не слышали? Я зайду, ладно? А то на пороге, как не родного держите. Вы кушаете? Извините, что помешал. Митинг? Да. Возле Белого дома, в центре. Хотя, если хотите знать мое мнение... О, супчик! Гороховый! Вкусно пахнет. Сами готовили? Хотя дальше я спрашиваю. Может, чаю выпьем? Угостите соседа. Мне Юля забороняет плитою користуватися. Ну, раз вам забороняют, мне ж не забороняют. Где у вас чайник? Юля! Да пусть себе купается, не бесмотрите. А вот и чайник. Сейчас водички налью только.
я хотел сказать-то? Про Митю. Так вот, я бы на ее месте туда не ходил. Куда? Ну туда, на Митю. А то спокоят вашу доченьку, и будете потом искать ее по подвалам. Да что ты таке говоришь? Да всякое может быть. Я-то знаю. Так это самое. Что насчет денег? Вы же пенсию получили уже? Пенсию? Ага. Сейчас же всем дают по 10 тысяч рублей. Вы разве не слышали? Где чай у вас лежит? Тут? Я нічого не розумію. Ти мені скажи... Артур. Артур. Угу. Артур, чому моя донька має кудись іти? Вона мені нічого такого не казала. От я так думаю, що нікуди їй йти не треба. Сейчас таке время, що нужно просто сидеть на попі ровно і наблюдать. Чай. Чай. Чай, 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 чай. Это те консервы, что я приносил? А что не едите? А вот и чай. Или не чай? Михаил, это что за трава? Ромашка. В дитинстві ми їх самі збирали. Прямо біля будинку на полі росли. Батьки поїдуть на роботу, а ми малечею збирали такі охапки і до самого вечора ворожили. Любить. Не любить. Юля відчиняє двері кімнати своїми ключами. Заходить в квартиру. На ній тепла куртка і два великих пакета в руці. Помните, як там пісня? Ромашки спрятались, померкли лютики. А що ж ми, мальчики, эти девочки? Хоча ви ж і з Западної приїхали. І таких пісень не знаєте, мабуть. От що у вас там пели? У нас? Я все життя... В Херсоні прожила. Да? А я все время думал, что вы оттуда. Ну просто у нас так почти никто не разговаривает. Як так? О, Юлька. Привет. Ты с рынка? Дай помогу. Ты в якій країні живеш? Шо? Де ти живеш? А. В Херсоне. Це місто, Україна, яка? А сейчас уже непонятно. Вот сейчас начнут свои референдумы проводить, тогда и узнаем. Мама, а я що тебе просила? Я їла на кухні, як ти казала. Мама, я не про це, я про те, щоб ти нікому не відчиняла. Забула. Я записки для кого пишу? Юль! Да я ж свой, знаешь. Я вообще-то по делу. А ты чай будешь? Чайник закипел. По какому делу? Я с мародерами чай не пью. Не понял. Схуя ли я, простите, Татьяна Михайловна, мародер? Всі бачили тебе на відео, як ти сумки з фабрики виносив. Скажи спасибі, що тебе до стовпа не прив'язали. Я б зрозуміла, що їх. Але сумки це... Ты неправильно все поняла. Я понимаю, как это выглядит. Это погано выглядит, Артур. Слушай, не, это просто мужик, похожий на меня. Я сам удивился. Но меня там... Дуже схоже. Но меня там не было. Юль. Так я тебе и поверила. Да клянусь здоровьем своей покойной матери. Ничего святого у людини нема. Юля, где у нас чай? Мама, для мародерів ніякого чаю, а ти вали звідси. От напрасно ты так. Я ж не с пустыми руками. Сейчас. Артур вибігає з кімнати. Мам, ну чого ти мене ніколи не слухаєш? Юля, я їла суп, ти купалась. Він прийшов, йому якісь гроші потрібні, щось про мітинг казав. Хто? Артур. Ма, ти мене лякаєш. Допоможи краще сумки розібрати. Так він пішов? Хто, мама? От щойно вийшов, сусід наш. Мам, які сусіди? Всі виїхали давно. Я стомилася вже тобі це повторювати. Ти цукор сьогодні міряла? Я не знаю. Так подивись у зошиті. Де? Мама, в зошиті, де ти записуєш.
А де він? Там, де ти його залишила, пригадуй. Не можу. Допоможи знайти. Мам, в мене нема часу, мені треба ще валізу зібрати. Чого це? Ти їдеш кудись? Мам, я не хочу більше про це говорити. Дзвінок у двері. Юля дивиться у вічко, відчиняє двері, заходить Оксана. Привіт, як ви тут? Привіт, ми як всі. Чи згодуєте так смачно пахне? Це я курку для мами запікаю, заходь. Хочеш пообідати? Давай пальто заберу. А я з радістю обидуюся, що не встигну. Мені в лікарню треба, там діма мене вже чекає. А чого він не зайшов? Ти кажу, що часу обмир. Мама. Гірше. Юля, хто там? Оксана прийшла, зараз тебе послухає. А цукор який? Сьогодні був день. Інсулін. Ні, ще ні. Ма, давай швидше. Добрий день. Добрий день, Оксаночко. Добрий, Тетяна Михайлівна. Давай, ма, прискорюйся, бо Оксана смішить. Ой, я швидше не можу. Давай. Оксана тут, отут, болить дуже. Весь час. І униз по нозі спускається. Зараз подивимось. Давайте, щоб було зручно, я спочатку тиск поміряю, а потім ніжку вашу подивлюся. Слухай, а там Діма нічого не казав? Що саме? Тетяна Михайлівна, ручку давайте. Ні, іншу. Ну, буде війна чи ні? Ой, та там ніхто нічого точно не знає. Може щось буде, а може і не буде. Але Малу на все випадок до бабусі відправив. А він сам як думає? Так. Ви про що? Зараз не розмовляйте. 160/86. Високий. Юль, ну це нормально, подивіться. Про що ви говорите, не розумію. Ось про це я й кажу, вона все постійно забуває. Я вже стікери почала всюди ліпити, типу, газ вимкнути, гаряча вода ліворуч, холодна праворуч. Це не їсти, бо все мало, Оксана. Слухай, ну при такій хворобі вона їх може взагалі не помічати. Я тобі одразу казала, що не факт, що спрацює. Ви про мене зараз кажете? Та про тебе, про тебе. Ой, блін, мене там курка. Тетяна Михайлівна, кладіть свою ліжку і кажіть, де болить. Тут. Так. Ой. Коли натискається, то тоді болить? Так. Або коли встаю на неї. Ніде не забили її. Та вона не пригадає, навіть якщо вона десь її і забивала. Ніде я не забивала. Ну так, я нічого кримінального не бачу. Можливо, просто розтягнула. Чи лежала незручно. Так, я дам вам мазь. Але якщо через 3 дні не пройде, то краще до лікаря звернутися. О, чула, якщо не пройде, то прям у Різдво тебе до лікаря повезу. І будеш не свою голубці їсти, а в лікарні сидіти. Все, мені вже треба бігти. Будьте здорові, Тетяна Михайлівна. Дякую, Оксаночко. І ти будь здорова. Дякую, Оксана. Пішли в роботу. Ти точно їсти не хочеш? Юр, нема часу. Але дякую. Ви до невролога записалися? Так, на понеділок. Добре, Семенович, ти у кого є лікар? Може, він щось підкаже. Але ти маєш розуміти, що ця хвороба не лікується. Можна тільки покращити. Та ліки вже не допомагають. Вона не розуміє, що відбувається навколо, наче хтось в її голові перемикає весь час канали. Вона думає, що потрапляє на комедійний серіал, але насправді це просто фільм жахів. З них буде ще гірше. У мене вже нерви здають. Я розумію, але уяви, як їх. Ти маєш бути сильною і підтримувати її. Вона, можливо, не все розуміє. Але твої емоції щитують. Я маю на увазі, якщо ти будеш нервувати постійно, то їй стане гірше і в нас взагалі замкнеться у собі. Я не знаю, звідки брати сили. Буває, коли вона таке щось учудить. Ти хоч стій, хоч падай. От як я її можу залишити одну? Ну подумай, щоб сиділку найняти, щоб піднати. А гроші не взяти. Я і так вже ледь кінці з кінцями звожу. Майже все на ліки її витрачаю, а для себе нічого. Я ж теж жити хочу, розумієш? Сім'ю нормально побудувати не змогла, так тепер взагалі хрест на собі ставили. Ще ці всі новини, коли почитаю, не уявляю навіть, що робити буде, якщо раптом почнеться. Ну куди я її відправлю? Юль, новини краще не читай. Чесно, краще спати будеш. Дзвінок у двері. О, це, напевно, вже Діма за мною приїхав. Юля відчиняє двері.
На порозі стоїть Артур. Ой. Здрасте. Пока, Оксаночка, ще раз дякую за забіг. Привіт, заходь, що? Юль, та я на минутку буквально. А у вас скотч є? Я зараз подивлюсь, ти що, вікна збираєшся заклеювати? Ага, на всякий случай. Вчора так бахнуло, що стекла ходули уходили. Та я чула. Думаєш, допоможе? Хто там? Здравствуйте, Михайловна! Как здоровье? Це хто там? Сусід прийшов, мам. Він гроші позичати прийшов. Заскочу, мам. Навіщо? От і я думаю, для чого? Не зважай, ти їсти хочеш вже? Ні, я щойно суп поїла. Боже, який суп, мама, ну хіба можна тут щось знайти? Ти срач влаштувала. Так, давай домовимось. Якщо ти хочеш, щоб я до тебе переїхала, то ми маємо домовитись, щоб завжди був порядок. Добре? Юль! Ну що там? Та почекай, я шукаю. Так, давай я тобі потім занесу, бо я зараз нічого не знайду. Ладно. Я дома весь день, так що заходи в любое время. Да, добре. Закриваєшся? Угу. Він мені не подобається. Мам, тобі ніхто не подобається. Ти сама казала, що він мародер. Що я казала? Що він сумки крав. Мама, ти ліки сьогодні пила чи ні? Не роби вже з мене повну дурочку. Ми на кухні були, ти сама казала. Так, я піду краще курку подивлюсь, вона вже має бути готова. Не роби з мене божевільну. Та ніхто з тебе божевільну не робить, заспокойся. Я просто одна вже не справляюся. Що ти маєш на увазі? Я сама казала. Мамусь, ти щось шукаєш? Так. Що? Що саме? Я не... Мам, ти забула? Чия ця валіза? Де? Ну це моя валіза, мама. Ти їдеш кудись? Дійсно, вже тиждень вона стоїть, і я її не розбирав. Ну я розбираю. Мені здалося, що ти збираєшся піти від мене. Ти ж не зробиш цього. Мамо, ну чого це я? Я ж тільки приїхала, щоб тобі легше було. І вже маю їхати кудись? Не знаю. Може, ти втомилась від мене? Ти чи молода? У тебе свої справи. Мамо, це ти втомилась. Слухай, почекай, давай сядемо поруч, подивимось телевізор. Там уже твій улюблений серіал розпочався. Ти чого не дивишся? Телевізор не працює. Як не працює? Мамо, ну дай курку. Ну, мамочка, все працює, я на місяць вперед проплатила. Ти казала, що всі канали відключили. Ну чого це я так казала? До нього записка приклеєна. Ну так, це нагадайка тобі таймер на ніч включати. Бо завжди заснеш, а мені вночі прокидайся і вмикай його. Це мій серіал? Ма, ну перемкни на четвертий. Ма! Мама, ну що ти його клацаєш? Я ж тобі казала, що телевізор не працює. Мам, ну що ти плачеш? Мам, почекай, ну. Нічого не розумію. Мамусь, ну що, все нормально, чого ти? Ну, іди, я тебе обійму. Ну все ж добре. Пам'ятаєш, що Семенович казав? Потрібно пити ліки і робити вправи, і все буде добре. А росіяни? Мане, які росіяни? Хіба вони нас не захопили? Боже, з вами, що ти таке вигадуєш? І на мітинг ти не збирайся?
Я не хочу, щоб тебе от підвал забрали. Тимосінька, ну який мітинг, які підвали? Я тут, з тобою, і все добре. Тимось, мам, ти віриш мені? Якщо ти кажеш, то добре. А давай, давай ми зробимо так. Я зараз трішечки відпочину, а потім ми з тобою зробимо чай з барбарицею. Може, з ромашкою? Ну, давай з ромашкою. Ми зробимо з тобою чай з ромашкою і підемо в парк твоїх улюблених голубів будувати. Я не люблю голубів. Хіба? Терпіти їх не можу. Чути, а я вже все зварила, і капусту, і рис. Про що? Ну ми голубці на Різдво робимо чи ні? Ти вже забула. Мам. Так. Мабуть. Ну то добре, давай підводься тоді. І обережно, і підемо на кухню готуватися. Тримайся, тримайся. Обережно. Не поспішай. Юля і Тетяна заходять на кухню. Артур відчиняє двері і заходить на кухню з пакетом. У вас там в двері якась бумажка? Трінкла. Що це таке? Так в Чорнобаївці кури наші вдохнуть без корму. Русські ж не пускають туди нікого. От і вирішили забити їх і роздати людям. Іначе, якщо вони там всі подохнуть, то буде біда нам всім. Що? Ну, представь. 4 миллиона птиц есть разом подохнут. Это ж экологическая катастрофа. Бери, мне не жалко. Вчера высыпали прямо возле школы. Народу набежало. Люди как безумные, чуть драку не устроили. Делюсь по-соседски, от души. А вы меня мародером обзываете. Приборите, мне от тебя ничего не потребно. Михан, ну скажите ей, хорошая ж курица. Только общипать нужно. Иди звідси и забери. Пускай смердючу курицу. Ну как хочешь, я ж по доброте душевной. Ты что, тут? Юль, слушай, я тебя чем-то обидел? Не пойму, откуда такая агрессия? Просто я не хочу мати с тобой ничего спільного. Я не хочу тебя бачить, Артур. А скоро не побачишь. Я уезжаю. Хватит с меня. Только у меня к тебе есть просьба. Юль! Что? Можешь денег одолжить? Нема прошу, все на лихо для мамы пришли. А Михайловна разве не ходила пенсию получать? Нам не потребно идти на пенсию. Зря! Зря! Я бы взял! Что, лучше с голоду подохнуть, но в гордости? Ой. Мамочка, что ты делаешь? Иди звідси, ты не бачишь, что маме погано? А кому сейчас все хорошо? Все. Сейчас всем плохо, а будет еще хуже, если тут останетесь. Артур, я тебя дуже прошу. А разве я не прав? Признай, что мы никому не нужны. Ни тем, ни этим. Сами по себе, как котята в мешке брошенные время. Артур. Послушай, город сдали. Сдали без боя практически. Почему? Почему дороги разминированы? Мосты не взорвали. Заходите, люди добрые. Живите, как хотите. Так получается. Или, может, эвакуация была? Нет. Нас просто всех кинули. Я уже молчу про то, что никакой финансовой помощи нет. А что тебе зараз заважает поехать? Люди же якось выезжают. А тебе? Молчишь. И вообще, почему я должен из своего дома куда-то уезжать? Бежать. И куда бежать? На Западную? Так они нас там не сильно ждут. Они думают, что война из-за нас началась. Потому что, видите ли, я говорю на русском. Значит, я за Россию. Значит, я их ждал. Хотя мне до них никогда дела не было. Даже на работу приглашали, а я отказался. Никогда не ездил в Рашку и не хотел. Я всю жизнь тут прожил. И, видимо, я умру. Тепер ты все сказал? Но можно что-то договориться.
Раньше ж мы умели договариваться между собой. Вот, Михайловна! Ну скажи, ты же явно помнишь, как при Союзе жили. Михайловна! Михайловна! Что это с ним? Зависла? И не моргает. Ну и такое бывает. Это жутко выглядит. Чутно кілька потужних вибухів на вулиці. На вікнах тремтять шатки. Он чув? Наслідок твого улюбленого Союзу. Блять! Аеропорт! Щось дуже гучно цього разу. А при чому тут Союз? Эта война была спланирована еще 10 лет назад, если ты не знаешь, американцами. Что ты несешь? Путин ставленник Ельцина, который продался за жвачку джинсы. Ты флаг русский видела? Там те же цвета, как на американском. Россия — это колония штатов лет уже 30. И делает Путин то, что ему говорят для выгоды Америки. А мы просто разменная монета. Брат на брата пошел. Вот что самое ужасное. А ты можешь просто пить хоть важно со своими братами, пожалуйста? Ладно, я понял. Теперь каждый сам за себя получается. Ухожу. Спасибо соседи, что выручили. Забыл куртку свою, забери. Это был подарок. Михаил, от чистого сердца. Забери свою куртку, я тебе сказала. От чистого сердца. Не болейте. От чистого сердца. Юль, він це серйозно все? Про що ми? Про Америку і Путіна. Мама, не дивися ці новини, бо я, блін, викину цей телевізор. Але ж Артур казав. Мама, я скривилася вже повторювати, що Артур давно поїхав. Що ти за нього вцепилася? Як поїхав? Ну, ти ж щойно. Ма, заспокойся, я тебе дуже прошу. А курка? Мама, яка курка? В пакеті. Мама, це я картоплю в сумку принесла. Пробач. Мам, на м'ясо не було грошей. Пробач. Юля, я втомилася. Давай не будемо йти в парк. Мам, який парк? Сказали ж всім вдома сидіти, поки ці дебільний референдум не проведуть. Треба голосувати чи що? За тебе вже проголосували. Усі 30 голосів будуть за. Вже це проходило. Я так втомилася. Мама, а я не втомилась? Мам, я не просто втомилась, я нормально так заїбалась. Не кричиш ти, Боже. Мам, а чому я не можу кричати, якщо мені хочеться кричати? Можна? Якщо батько почує. Юль. Мам, який батько? Ми поховали тата 20 років тому. Юля, не можна так казати. Мама, можна так казати, можна. Ти забула, як ти його вигнала з дому, коли мені було 10 років та привела до будинку того Валєра? Ні, мама, не роби таке обличчя, ти й до цього відкрито гуляла. А батько вечорами був зі мною вдома і тихо плакав на балконі, мені було його шкода. І я, маленька дурочка, дзвонила в швидку, щоб вони допомогли татові, адже йому боляче. А коли Валєра заселився, ти йому почала закотувати істерики. Пригадуй, мамо, прошу тебе, пригадуй, як він колошматив тебе весь час по голові, коли нап'ється. А потім ще хапався за рушницю. Ні, не пам'ятаєш, вау, мам, як тобі зручно. Мам. Положу трохи. Ну, а голубці Юля сама зробить. Голубці? Ну так. Ти вже не хочеш чи що? Я фарш підготувала, рис зварила. Юль, мені страшно. Мам, подивись на мене. Мені теж страшно. Але ми впораємось з усім.
перша і не ти остання. Мам, зараз піди полеж, будь ласка. Відпочинь. Серіал свій улюблений подивись, не знаю. Прошу тебе, про ліки не забувай. Мам, послухай, через півгодини їх треба випити. Півгодини. Я там зелений стікер причепила біля ліжка, якщо забула, що і скільки пити. Тетяна важкими кроками прямо біля ліжка. Лягає. Тетяна засинає. Вся квартира понурюється у темряву. В квартирі темряво. Тільки невелика пляма світла на підлозі від увімкненого телевізора. Тетяна сідається. Юля! Юля! Голос Артур. Голос Артур. От так сука! Юля! Голос Артур. Сейчас ты у меня получишь! Тетяна підводиться з ліжка, проходить, відчиняє двері на кухню. На кухні всюди літає пір'я. За столом сидить Артур і обскубує куртку. Він одягнений у російську військову форму. На! Не нравится? Терпи, моя красавица! Артур помічає Тетяну у дверях. Валера? О! Михала! А я вас жду! Хто ви? Да Юля! Юля? А Юля уехала! Как уехала? Куди? Подальше от войны! Якої війни? Идет война народная, советская война! Юля! Война, Юля! Юля! Нет, ее здесь! Я же говорил! Что вы робите у меня дома? А на что это похоже? Артур сміється і силою висмикує пір'я з птиці. Впивається в неї зубами і рве на частини. Тетяна закриває очі і вибігає з кухні. На своєму ліжку вона помічає лежачу Оксану. Юля. Ні, Тетяна Михайлівна, це Оксана. Ви не впізнаєте мене? Оксана? Я прийшла вас перевірити, у вас все добре? Цукор мірили сьогодні? Ви мене пробачте, я всі аптеки обійшла, ніде немає ваших ліків, можливо, завтра завезуть. Оксана, що відбувається? Там цей, як його, на кухні? Так, я бачила, в мене теж вибило вікна. У вас є кого попросити, щоб його забили? Забила? Що? Не треба у мене нікого забивати. Що відбувається? Де Юля? Що? Що з тобою таке? Біда в мене, Тетяна Михайлівна. Діму забрала. Хто? Прийшли до нас о 3:00, почали двері вибивати. Діма відчинив, його одразу на підлогу кинули і мішок на голову. Я стояла і просто дивилася. А що я могла зробити, їх людей 20 завалилося, щитами, у масках. Нас розвели по різних кімнатах і почали задавати якісь дурні питання, хто що робить, де зброя. А я перелякалася, я нічого взагалі не змогла сказати. Тоді старший побачив миски для кішки і почав мені казати, щоб я її покликала. А я кажу, що не знаю, де вона. Мабуть, вибігла, коли ви прийшли, вона у мене ляклива. Що він хотів цією кішкою робити, я не знаю. Можливо, хотів катувати на моїх очах, щоб я загубила. Але мені їй сказати нема чого. Тоді я в туалет попросилася. Він відпустив, сказав, щоб я двері не зачиняла. Я сиділа і все бачила. Якби не порцили цю нашу звичайну, повертають всі шафи. Забрали телефон, забрали комп'ютер, забрали...
забрали навіть Wi-Fi-роутер. Я їм пояснювала, що це роутер. А він мені каже, це на копійку даних. Оксана Михайлівна забрала діло. А мені сказали, щоб я паспорт російський взяла, бо прийдуть через 3 дні. І перевірять, я не прийшла, і вони більше не приходили. Ходила потім по всіх установах, шукала Діму, і адміністрації була, і в поліції, і всі тюрми прийшла. Вони кажуть, тут такого нема. Поліції запропонувала заяву написати, там жінка така сиділа, молода ще зовсім. Я їй пояснюю, що прийшли серед ночі і забрали чоловіка. Вона каже, пішіть ж до моєго мужа, такого-то похитили укрнацисти. Я їй пояснюю, що це були ваші. А вона так здивувалася, каже, нацисти переоділись у вашого, в русскую форму і украли вашого мужа? Ще знущається, сука. Так, Господи, а де тепер Діму шукати? Що з ним, чи живий він? І кішку не можу знайти, вже всі двори обійшла. Так, Тетяна Михайлівна, ви міряли цукор сьогодні? Ви мене пробачте, я всі аптеки обійшла. Ніде немає ваших ліків, можливо, завтра завезуть? Оксаночко, я... Тетяна Михайлівна... Де Юля? Де моя донька? У Юлі все добре. Де вона? В кімнату заходить Артур. Коли він говорить, у нього з рота випадає скривавлене пір'я. Юля! Она что, вам не звонит? Ах да, связь же отключили. Она просто просила передать, что у нее все хорошо. Не підходь до мене. Іди геть! А что такое? Боитесь соседей? Оксана, забери его, благаю. Ну, как сходить в магазин, так добрый сосед. Как за пенсией, так сыночка. А хоть бы раз чай угостила. Неблагодарная старуха. Ой. Не бійтесь, Тетяна Михайлівна, я дам вам мазь. Оксаночко, будь ласка, прибери його. 3 рази на день мажте свою ногу. Оксаночко! Цукор не забувайте записувати в зошит. Оксану, він зараз мене приб'є. Оставь її. З нею все теж буде добре. Поплачет пару дней и отойдет. И вообще, у женщин раны быстрее заживают. Иди, геть. Тетяна забивається в кут кімнати і закриває свою голову руками. Не трясись ты так, старуха, побереги себя. Ты же никому больше не нужна, кроме себя самой. Доченька твоя свалила сразу, как только жареным запахло. Бросила мать. Кровинушка родная, да еще с таким диагнозом. А знаешь, ця хвороба невиліковна, до речі. Бросила без денег, без еды, без лекарств. Вона вже забула. Не способна о себе позаботиться. Вона це забула. Она все время все забывает. Я залишаю їй стікери всюди, щоб вона не забувала. А вона їх не читає. Вона їх не помічає. Вона просто зійшла з ума. Божевільні не здогадуються, що вони божевільні. Тому вони й божевільні. Разве вона цього не розуміє? Вона розуміє більше, ніж здається. Тільки божевільний може розгледіти, як цей світ сходить з рук. Стара, нещасна. Одинокая дура. Залежь ее, ты ж бачишь, что она налякана. В таком возрасте уже ничего не надо бояться. Боятися нормально у будь-якому віці. Юля теж боялася, коли відчим на її очах бив матір і хапався за руки. Тетяна Михайлівна ховалася від нього у спальні, а маленьку доньку змушувала йти акуратно розтискати йому пальці, щоб забрати рушницю та патрон. Отоді Юлі було страшно. Дуже страшно. На вулиці чутно вибух та звук битого скла. Квартира понурюється у темряву. Наступає ранок.
Тетяна лежить у боку кімнати у позі ембріона. Всюди по квартирі розкидане пір'я і різнокольорові стікери. В кімнату заходить Артур. На ньому цивільний одяг під пахою рулон плівки. Михайловна! Михайловна, это я! Прийшов окна заділати! Михайловна! Я би тебе ніколи не залишила там, чуєш? Я клянусь. Я кожного дня шукаю людей, які допоможуть тебе вивезти звідти. Я навіть не уявляю, я не можу, як тобі зараз важко там. Але прошу тебе, тримайся. Дякую Оксані, що вона приходить до тебе. Не забувай приймати ліки і роби все, як вона каже. Сподіваюся, Артур тобі теж допомагає. Ти дала йому ключі, як я просила. Гроші на карту я йому пересилаю, тому не переймайся. І нічого йому платити не треба, прошу тебе. Знаю, він трохи дивний, але хороший. І я ще раз передивилась те відео з мародерами і кажу тобі точно, що це не він. Ну просто хлопець схожий, мама. Сподіваюся, його немає поряд, коли ти це слухаєш. Я не знаю, що ще додати. Тримайся, мам, я тебе люблю і обіцяю, що вивезу звідти. Знаєш, а тобі тут сподобається, тут такі люди хороші. Всім допомагають, чим потрібно. А лікарні, мам, ти навіть уявити собі не можеш, які тут класні лікарні. Ніяких черг і всюди привітні люди. Я вже навіть знайшла тобі лікаря, який обіцяє, що допоможе. Дуже сумую за тобою, мам. Thank you.
Дякуємо за читання, дякуємо за текст. Спробуємо поговорити, що це було. Які ваші враження? Ваші перші почуття? Мене звати Оксана Рудковська, я представляю місто Дніпро, я режисерка, директорка студентського закладу «Палац культури студентів». І, ну, можливо, так стало, щоб всім було зручно. Повертаючись до п'єси, яка була першою, у кожного своє пекло. Кожен вирішує сам, як його загасити. Моє пекло, коли почалася війна, було в тому, що мої близькі, моя близька подруга жила в Херсоні. Довго. Одна виїхала, друга – ні. І тому для мене все, що зараз було, це, я не знаю, як це пояснити, але мені здається, я пережила всі ті почуття, які були у моєї подруги, поки вона жила там. І тому для мене це дуже важливо – пережити все, всі ті почуття, які вона мені розповідала, коли був зв'язок з Херсоном. Це правда. І повертаючись, я не буду довго затримувати свій час, я б хотіла це ставити зі студентами. Я викладаю, і тому мені здається, що саме ця тема, ці переживання, які були у кожного, хто знаходився і знаходиться там зараз, вони настільки різні, і вони настільки їх потрібно транслювати. Тому що якщо ми не будемо розповідати все те, що відбувається на окупованих територіях, то ми не можемо жити просто так і дивитись, як кіно. Ми повинні це пережити, ми повинні це відчути і показати. Я вдячна всім акторам, які сьогодні переживали все це. Окремо дякую за сценічну мову. Дякую. Важке, правда? Воно було дуже емоційне, дуже важке, але може маєте. Добрий день усім, я Любова Наталія, я режисер. Я спробую, ну, після побаченого, що сказати. Я дуже дякую автору п'єси, який так вдало через саме світ людини з такою хворобою сприймає те, що відбувається навколо. І мені здається, що ми у багатьох своїх ситуаціях теж були на її місці, на місці цієї мами, не розуміючи, що відбувається, де реальність, а де нереальність, відхитаючи. Да? І от такі люди з психікою, з такою психікою, вони здатні передбачувати події. І це такий дуже вдало, ну, автор використав. Мама плуталася вже, де насправді реальність, де. Я дякую актрисі. Да, таку виставу треба ставити обов'язково. Тому що треба проговорювати цей біль. Проговорювати. І ще мені дуже вдалий персонаж Артур, який, ну, просто це такий ментальність людини, да, яка є. Ми побачили його характер, як він. Ну, з його позицією, з його, я не знаю, здатністю теж сприймати ситуацію, на якому він боці, що він не наче від чистого серця там щось робить. І взагалі, ну, от, да? Він свято вірить, що це так і є. Дякую, дуже було там теж. Так, я тут поряд, так, я теж тоді скажу. Я хочу сказати, що це якби хороша, якби четка, класно зроблена. Хочу визнати, що два рази якось я робив теж читку в Театрі Франко, я робив погану читку, два рази, я визнаю це, я зараз бачу, що це було класно, типу, Ваня, типу, ок. Ігору привіт теж, тому що ми якось ведемо вже 4 роки з ним роботу над одною його п'єсою. І стосовно цієї п'єси, мені сподобалося теж за персонажа Петра, Артур, так, Петро? Так. І мені подобається якби тенденція, і дай Бог, щоб вона розвивалася, і може у нас вона колись якби викорениться. Ця проблема, коли російська мова є конфліктною до нашого суспільства,
І це дуже чітко виражено якби, у цій п'єсі. І персонаж, який говорить як російською мовою, який якби, споживає подібний контент якби, у телеграм-каналах і в ютубах, і дивиться інтерв'ю з Київстонером, і каже, що він класний чувак, типу, і так далі. Я теж подібний проєкт робив рік тому в Хмельницькому, і там теж була історія, коли персонаж, який типу, негативний, який по одну сторону, по іншу сторону конфлікту з нашими персонажами, з нами всіма. Він теж говорив російською, це теж типу, якби, прикольний прийом і так далі. Це теж якби, круто. Я думаю, що це теж якби, цей проєкт треба розвивати. Ваня, і може цей проєкт буде, може навіть якби, тут у цьому театрі, чи десь в іншому театрі, тому що воно було досить якби, прикольно якби, зроблено, і це все можна просто якби, розкручувати і довершувати. Я побачив теж якусь паралелі стосовно теж оцих всіх таких фізіологічних особливостей героїні, яку якби, показувала Інна і почитала Інна. Аналогію я побачив з п'єсою Флоріана Зелера «Батько», яка на Люмберзі, там теж є оці всі перепади, зміни, і ти не розумієш, що зараз відбувається. Це теж якби, класно і робив колись це на зйомках фільму Ентоні Хопкінс. І тому типу, це теж якби, класні такі моменти. Мені якось я трошечки, або я десь розгубився і втратив концентрацію. Я не зрозумів, типу, що в кінці сталося. Типу, щось якби, може я якось трошки то перебачити мене, але типу, я зараз сподіваюся, що я зможу почути якби, в обговоренні, в дискусії оцей момент, типу, що ж в кінці, типу, куди ж воно все. А що для вас було в кінці? Що сталося для вас в кінці? Для мене сталося в кінці те, що було темно, і горіла ця лампочка, і я побачив просто без світла Херсон. І от є лише типу, світло, десь воно мелькає, і я сам три дні сижу в квартирі без інтернету, і я йдучи на метро на читку, я згадав, як я рік тому, два дні, коли не було світла, я сидів в квартирі без світла. І це теж якби, такі якісь аналогії. Щось, мені здається, щось можна якби, глибше довести, якби, копнути і розвивати цю всю якби, історію. І розкрити всіх персонажів. Розкрити, щоб нам були цікаві типу, якби, і одна персонажка, і друга, і третя, і четверта. І тоді вони всі будуть якби... Тож ви наразі це даєте як рекомендацію режисеру так. Чи драматургу? Ні, це як драматургу, можливо, типу, тому що ну, десь, якби, десь там прописати, дописати. Ну, але це таке, тому що... Але в цілому типу клас, типу, тому передаю мікрофон, тому що я бачу, що вже втрачається. Дякую. Так, бачу. Вітаю. Я хочу сказати, що я подивилась повноцінну виставу, бо для мене це те, що чіпляє і те, що залишається зі мною. Для мене це вистава. Мені абсолютно заважали листочки, все я на це навіть звертала уваги. Я хочу дуже подякувати драматургу, тому що я як акторка розумію, що мені хочеться дуже відчувати текст, щоб він був моїм справжнім. І щоб він був драматичним не з слів якихось гарних, а щоб він був про людей, цей текст про людей. Хочу подякувати режисеру. Тому що мені все на своєму місці, я все зрозуміла, бо я не читала саму п'єсу, і п'єса продовжує своє народження разом з режисером, тому тут все склалося. І дякую акторам, мені вистачило кожного персонажа, так як я знайома з 50% цих акторів, то я можу сказати, що цей текст, режисерська робота. Вони дозволили поєднати людей, яких я знаю, з персонажами. І я відчувала в цьому щось рідне. І так само я відчувала в персонажах, яких я не знаю. Тобто все склалося. Окремо дякую за тему. Тому що для мене тут немає винних, тут є люди з долями. От, дякую. Я теж окремо хотіла б сказати дякую за текст і дякую за цю дуже вдалу
рішення показати окупацію через призму людини з деменцією і з Альцгеймером. Бо я прям, я з Чернігова, і я трошки зачепила таку війну, і в мене батьки, бабусі з дідусем, вони залишались там. І я наче побачила історію зі сторони того, а що було, якщо б ми все-таки їх не вивезли. І на початку було сказано, там, типу, буде тригеритися травми, не перепічайтесь на себе, але текст і режисура цього всього було зроблено так, що тебе просто неможливо не чіпляти. Да, вибачте, трошки навіть тремор після цього всього. Мені дуже сподобалось в плані оце божевілля, яке було показане через божевільну людину. Це було дуже круто. І ще окремо дякую за персонажа сусіда, яку вже було сказано про те, що це типу людина з іншим поглядом, але що мені подобається в цьому тексті і що було класно зроблено, навіть якщо це людина з іншим поглядом, вона ж не є поганою, бо саме ця людина залишилася і потім доглядала за хворою мамою. Тобто це все ще людина, яка має людські якості, яка турбується і проявляє доброту, навіть маючи такі погляди. І у тебе, як у глядача, у мене особисто виникає дуже багато конфліктного всередині. Тобто я розумію, що ця людина якби в політичному плані проти моїх поглядів, але все ж вона залишається тою людиною, і вона, ну, не можна сказати, що вона там погана. От, тому дякую за внутрішній конфлікт. Скористаюся, що поряд на кафе. Копірайт поставлю. Тут я ще, якщо правильно розумію, що перед усім про текст, а потім про чітку, правильно? Звучало про Зелера, ну, це очевидна аналогія, але давайте спробуємо поговорити про те, що звідки говорять, де наш Шекспір, там, да, де наш Могір. Ну, Шекспір же так само не з'явився не звідки. І там були певні кроки до Шекспіра, ну просто інша історія, хтось там знає, хтось менше знає. Там були цілі такі пласти, які вивели зрешто-решт до Шекспіра. І оця спроба наших драматургів зараз брати якісь матеріали і їх, не знаю, давайте слово жмакати, от пожмаканий такий Зелер, але він же ж не просто зроблений калькою, він зроблений наступний крок. Ну і от мені як глядачеві, ну зараз я глядачеві, да, не читачеві, а саме глядачеві, мені важило саме те, що це не крок назад, а крок, ну він інший крок, да? Він персональний крок, саме драматурга. Взята ця історія, да, гендерно перекладена, там, можливо, сам хід цей, але якщо там просто там спокійна Франція, то це все, коли воно опиняється на ґрунті Херсона, на ґрунті оцих аналогій, коли з'являється не просто там тригерить, тому що ну, у багатьох є цей досвід з батьками, там, зі знайомими, а тут ще й накладається ця вся історія нашого контексту, це ну, прямо вибухає. Тому дякую за текст, за цей пошук, за ці сходинки, які українська драматургія набирає. Це прям дуже супер. І тепер два слова ще про постановку. Я постійно собі ставлю запитання, ну і до вистав, і до читок, от чи важив час, який я витратив на те, щоб приїхати, ну, вийти з крісла, да? Ну, будь-який текст, будь-якого там Шекспіра, будь-якого кого, можна прочитати сидячи в кріслі. І от коли я розумію, що вартувало прийти і побачити, прям внутрішнє задоволення мене розпирає. Дякую. Давай пані дамо.
Ольга Квятковська, мистецька блогерка. Я багато говорити не буду, з текстом я знайома. З текстом знайома, і він мене вразив от саме як драматичний матеріал. І сьогодні, знаючи текст, я більше спостерігала за режисерським рішенням читань. І от до мурав, до сліз дивилася на акценти режисерські, на якийсь пошук, на сценову акторів, як тут зазначили. Це було прекрасно, текст повністю був переданий і підсилений режисурою. Все склалося. Дякую. Я вже представлявся, але не говорив. Мене звати Олексій Паліничка, я трохи критик, трохи драматург. І дуже дякую, Ігорю, тобі за цей текст. Я там Зеллера не побачив, я там побачив Ігоря Носовського. І для мене це дуже важливо, що це текст, я його не порівнюю з чимось, я його дивлюся. Я знаю, ти в Херсоні був, можливо, я не знаю, де ти був на той час, коли писав цей текст. Там я розумію, знаю, що ти жив, здається, в Херсоні. Ну, ми зустрічалися, коли я приїздив до Андрія Майя. Та, я розумію, що ця тема тобі дуже близька, і тому я бачу тут тебе, твій особистий біль. І я там знаходжу якісь свої внутрішні речі, там, і з якими я, можливо, ну, якось текст допомагає мені розібратися або ставить нові питання. Дуже дякую за текст. Пауз. Давайте завтра. Можна ще раз? Дякую. Мене звати Гліб, я актор, драматург, співзасновник театральної лабораторії «Брехні», місто Дніпро. Я не буду багато говорити, я багато де бачу, що цей текст перемагав. Я його не читав свідомо, бо розумів, що він тут буде, я сюди хотів. Я після цього читання почуваюся побитим, але в хорошому сенсі цього слова мені подобається. Тобто мені дало це ту емоцію, яку я хотів відчути, і не знаю, якось так цей текст працює, що ти ніби відчуваєш якесь колективне щось несвідоме усієї нашої нації і відчуваєш, що ніби оці всі уривки, все це розірвано. Ці стікери, і ти збираєш ніби себе по частинкам, і ти просто не розумієш, що навколо відбувається, і у тебе вибухає мозок. І я дивився, і мені ставало боляче, і я такий, боже, як хорошо. Ну, насправді, так, багато не буду говорити. Подякую акторам і режисеру, це теж ці режисерські рішення мене до мурах пробирало, і я прям респект. Дякую драматургу дуже, дякую акторам, дякую режисеру. Спасибо. Ігор, ви чуєте нас? Скажіть що-небудь. Так, дякую. Я дуже вдячний за всі відгуки. Спасибо, що... Одне питання. Як ви там? Мене чутно? Так. Питання. Як ви там? Нормально. Що, трохи хворіє, але... Ну, це таке. Я не хочу питати, яким чином виник цей текст, кого ви там, де ви в цьому тексті. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви ці тексти в Україні на сцені державних театрів? Так, бачу. І більш того, вже була прем'єра у Вінницькому театрі імені Садовського 9-го. Грудня. Ви бачили? Ви задоволені цим? Я не бачив, на жаль, але ну, сподіваюся, що побачу. А хто режисер? Хто режисер, питаю? Режисер Євген Карнаух. Він теж був у Херсоні якийсь час і був в окупації
250 днів, а він 2 місяці, але коли він дочитав текст, то він одразу зрозумів, що він його відчуває і знає, як зробити. Тому ми з ним спілкувалися і прийшли до спільної ідеї, як це зробити. Тобто він розвищив свої ідеї, мені це сподобалось. Тому доволі швидко, щоб була зроблена постановка. І останнє запитання. Вам стає легше після кожного наступного читання з цим текстом? Чи відбувається якась терапевтична робота у вас особисто? Насправді легше не становиться, тому що особливо враховуючи те, що зараз відбувається в моєму рідному Херсоні, і кожного разу слухати цей текст – це теж така не дуже приємна подія, при тому, що мені дуже приємно, що цей текст він звучить, що він відгукується у слухача, у глядача. От. Але легше мені не стає на це. Тобто звичайно, це така своєрідна рефлексія, і дуже довго йшов до того, щоб написати цей текст, тому що протягом 22-го року я взагалі нічого не писав, я лише спостерігав, що навколо відбувається, і наважився написати цей текст вже, коли виїхав з окупації. А резиденцію у Швеції, там, до речі, було питання, де коли я писав його, то відповідаю, писав я був у Швеції на резиденції у травні місяці цього року. Там дуже, дуже багато особистого, але це дуже важливий для мене текст, насправді, мабуть, найважливіший, що я писав до цього. От. І я дуже радий, що він теж відгукується читає просто. Дякуємо вам дуже за те, що ви поділилися цим текстом з нами. Ви підняли дуже важливі соціальні питання. Для мене це головний маркер, коли я розбираю тексти. І віримо в перемогу. Сил вам. Сподіваємося на наступні зустрічі вживу. До побачення. Дякую. Я теж дуже хочу подякувати, перш за все, вам, Ірино, та всім організаторам, хто причетний до створення цієї події унікальної. Це дуже круто, що ви це зробили. І також хочу подякувати режисеру та акторам Чірки. Я був дуже вражений. Мені сподобалось Чірки. Дякую. До нової зустрічі! До зустрічі! Дякую.